на диво. Вітаю, пане Василя. Розкажіть, де ми зараз знаходимося? Ми зараз знаходимося у відділенні політравми, ендопротезування та реабілітації з торакальними ліжками. Це відділення комунального неприбуткового підприємства 16-та міська лікарня Дніпровської міської ради. Як ви бачите, ми навіть на 75 ліжок ми вимушені розташовувати іноді ліжка, тому що приймаємо за добу десь до 20-25 хворих. Наша лікарня відноситься до евакошпиталю першого рівня. Ми приймаємо пацієнтів з стабілізаційних пунктів і з інших лікарень, які сюди направляють їх для подальшої висококваліфікованої допомоги. І якщо це важкі або крайні важкі хворі, вони розташовуються і проліковуються на двох наших поверхах у відділеннях інтенсивної терапії та реанімації. У нас два повноцінних реанімаційних зараз відділення, відремонтованих з сучасними моніторингами. У нас працюють дві операційні, вони повністю відремонтовані завдяки і нашому керівництву міста, і керівництву департаменту міського. В день іноді у нас буває до 10 операцій. Ну, я вважаю, що повезло, що лишився живий після того обстрілу, що ми попали, то воно ще так Богу дякувати, що вийшло з того. І що вам кажуть ці ув'язнення? Ну, не знаю, вчора був дежурний лікар, так, казав, що певно буде з ним жити. Каже, що чим не знаю, чи він так щось сказав, що може витягувати не будуть, бо дуже глибоко сидить. У нас казали, хлопці 2,5 роки без ротації, без нічого. Не виводять, нічого не виводять. Що як там ситуація зараз в Покровську? Кепська. То одним словом кепська. Там пекло. Цю операцію, що мало людей. На позиції може бути 2-3 чоловіка. Ну то що 2-3 чоловіка може бути на позиції? Я буду хоч 7, 8, 10, так, хоч би на одній позиції, то бо людина теж не робот, має йти відпочити. А як може двоє чоловік і тримати, контролювати і відпочити? Самі розумієте, то нереально, просто. Я водій, підбили машину, підбили мінометка і дрон. Потім скочили посадку і вже по посадці крили нас мінометами. Ну, скочили бліндаж, знайшли бліндаж, скочили бліндаж. Ну, перечекали в обстріл. Потім вже вибралися до своїх. Майже хлопці приїхали. А ви де отримали? Покровськ. Це мені чи що? Так, у вас бояне там об'єктив, звісно. Та Боже з бабою, що це для мене найдорогий подарунок в житті? Так точно ви впевнений, тому що. Ні, дивлюся, там лежить написано для ЗСУ якісь яблучка в'яленькі, щось там. Ті. Ні, у вас вистачає там усе. У нас є там більше, ніж у нас з вами. А ви з якого підрозділу, якщо не сьогодні? Подивіться до орієнтальну ТРО. Ну, якби був шанс не піти, чи. То не пішов. Ну. Ні, от. В учебку я б сходив хоч мільярд разів, а на війну, вибачайте, на війні опасно. Так, там опасно. Ми несемо в цей світ.
більше працюємо з пацієнтами на когніцію, відновлення верхніх кінцівок, тестуємо, тому тут багато всього, воно відкрите, бо постійно воно юзається. В цьому кабінеті ми робимо ортези. Із термопластику. Нещодавно ерготерапевт виготовляла такий, знаєте, браслет, щоб пацієнт без кістей міг їсти. Ми в стаціонарі знаходимось, і відділення розраховане на 30 ліжок, але приймають понад 50. Тому що 30 – це тут тільки лежать, ще приходять амбулаторні, ще ми обслуговуємо лікарню. І такі відділення, як інсультний блок, такі відділення, як інтенсивна терапія, нейрохірургії. Віталі, ми заходимо з вами за фізичною терапією. Це така велика спейс, відкрита площадка, де на кушетках знаходяться пацієнти, на всіх доріжках. Всюди вони стоять, лежать, або навіть на ковриках, і військові. Ми тут з пацієнтами готуємо. Вони можуть тут виконувати якусь повсякденну діяльність. Вони можуть під'їхати на кріслі, сісти на кріслі, щось виконувати, да? Або навички там чищення зубів, або вмивання, наприклад, або готування, або у них є асистивні девайси, якими вони користуються, і вони знаходяться ось тут. Тут багато всього. Це можуть бути ножі спеціальні адаптовані, або такі ножі, або та виделка, що ви бачили, да? Ну, те, що адаптована. Ось ця зала, вона побудована. Тобто люди з палат одразу приходять сюди? Так. Якщо ти не хочеш займатися, то ми тебе, ти будеш у тебе відкрите вікно, ти все одно будеш займатися, зможеш. Це мотивує, тому що тут військові і цивільні, вони всі разом. Тут, знаєте, така колаборація у них. І вони спілкуються, вони виходять з палат, вони можуть зайти, коли там втомилися. Тобто це постійний такий free space. Дуже наша звідувачка придумала таку історію, що це буде з палат одразу в зал виходити. Бачите, тут на сьогодні 13 палат, а повторюю, що ми маємо ще пацієнтів в інших відділеннях, такі ж, які знаходяться на нашій історії хвороби. Що це означає? Це для заняття. Тренування, я думаю, що це ерготерапевт тренування проводить. Кабінет психолога обов'язково, у нас, до речі, два психолога. Ми будуємо ортезну майстерню. Ми були там, де людей опоролить, і ось тут вже відбувається відновлення. Скільки може тривати таке відновлення? Ми законтрактовані з пакетами Національної служби здоров'я на два пакети – амбулаторний і стаціонарний. Тобто реабілітація триває від 14 до 21 дня, в залежності від складності травми. Тобто чим складніша травма, тим довше пацієнт знаходиться. Вітаю вас. Вітаю. Упс. Неочікувано, да? Що очікувано? Ми були взагалі віддільним батом, але нас зимою включили в штат 53-й. І поїхали на Авдіївку. І все. Далі. Ізначально, як взагалі я сюди попав, мене з Львова евакуювали на Дніпро на протезування в Дніпропротез. Отуди мене направили на реабілітацію 4-ту міську клінічну лікарню в відділення ФРМ. Мені зробили протези спочатку учебні, я на них оцили там неділю походив, зробили основні протези і на основних почав ходити. Ну, основні ще вони там просто десь оце, буквально десь такі. Багато просто хто з ампутацією замикається в собі і там психологи не поможуть. Він должен якось. Так скажу своїм язиком попасти в двіжуху, там, де такі, як ми, щоб він бачив, що ну, він функціонує повністю обикновенно. То що якщо він буде собі спокійно сидіти, там, замикатися далі в собі, що я все, я нічого не зможу, то такий весь прикол, скажімо, що в мене не було такого. Що в мене перша реакція на те, що в мене ног не було, ну, мать його так. Ну, в мене одразу так якось пішло. Я одразу зрозумів, що може в мене так вийшло, те, що я з самого початку війни, що я, ми от себе настроїмо, що ми або 200, або 300. От просто я себе настроїв до такого, що я або вернувся би безконечності, або просто би 200 був би, все. І воно якось так одразу вийшло, що
не було такого етапу, що мене треба витягувати з себе. Я одразу зрозумів цю всю. Не було такого, щоб все, в мене життя встановилося. Та ніфіга. Освічилися? Да. Розкажіть про це. До познайомилися, після? Ну, познайомилися до війни ще. Тобто ми так дружили, предложив от іменно просто, щоб зустрічатися. Це я проходив срочну службу в ДПСУ. Потім мене списали з армії по состоянню здоров'я взагалі. Так, ми зустрічались, 3 місяці я посидів вдома, почалась повномасштабна. І пішов в самому початку. Ви самі пішли? Так. Да. Так виходить, що поки ми стояли на Авдіївці, то ми держали, тобто вони не проривалися. Угу. Вони на Авдіївці стояли? Так. Да. І там отримали поранення? Там отримали поранення, вивезли на евакуацію, розбили повністю БАТ, вивели на відновлення і все. Ті, що позиції ми держали, їх більше немає. Ну, це складно осознавати, що мене евакуюють, і на наступний день троє з моїх же ж там були і стікають кров'ю. І їх не евакуюють просто. Бо немає змоги? Ну, я общався з тими, хто залишився живий, каже, типу, після того, як тебе ну, на евак, там буквально неділя пройшла і просто поїхали танки штурмом і все. Повибивали повністю всіх з позицій. Такого весілля? Весілля – це вже такий момент, що… Протези зроблять, так? Ні, протези вже ж є основні. Я хочу навчитися на них повністю функціонувати, щоб я міг передвигатися нормально на них. Тоді вже пропозицію зробив на коляски, а весілля вже треба хоча б стоїти. Це про реабілітаційні цілі довгострокові. Короткострокові ми вже всі виконуємо, далі довгострокові. Так, тепер саме таке основне осталось. Ну, саме головне, щоб мені невроми опять не мішали. Бо в мене буквально скільки, ну, 2 з чимось місяці випало з тренувань на протезах. Щоб найшвидше змогли стати на протези і було красиве весілля. Так, буде наступний ролик, я думаю, що про весілля обов'язково. Треба, так, зняти. Ну, в цьому році, я думаю, що це буде в цьому році. У нас ще Я постараюсь максимально це зробити швидше. Любому. Добре, дякую тобі. Дякуємо дуже. Дякую.